Олег Ольжич, справжнє ім'я Олег Олександрович Кандиба, український поет, політичний діяч, археолог, народився в Житомирі, проживав в Києві, в Німеччині, Чехословаччині, був слухачем філософського факультету Карлового університету. Грунтовні праці молодого археолога привертають увагу фахівців Гарвардського університету. Олега Кандибу запрошують до Сполучених Штатів Америки, а згодом до Італії. Де він читає лекції? Перше оповідання молодого літератора під назвою Рудько, підписане псевдонімом Лелека, з'являється друком у празі. Рудько лише маленька частинка його творчої спадщини, що сповнена духом неспокою та любов'ю до всього живого на землі. Олег Ольжич усе життя віддав ім'я своєї поневоленої батьківщини України, виборюючи її незалежність. Українські землі є життєвим простором для українського народу. Тому будь-якого окупанта били і будемо бити. Олег Ольжич